Розв'яжемо на рівність 3,4 помножити на 2х-1 менше, ніж мінус 0,1 помножити на х плюс 2. Для початку можемо розкрити дужки і потім перенесемо всі потрібні нам доданки в одну сторону, а інші влів. Тобто 3,4 помножити на 2 це буде 6,8 і не забуваємо про х. 3,4 помножити на мінус 1 це мінус 3,4 менше, ніж мінус 0,1х. І залишається мінус 0,2. Оскільки нерівність лініна не принесемо всі доданки з х в одну сторону, а вільні в іншу. Тобто 6,8х плюс 0,2 1х менше, ніж 3,4 мінус 0,2. Тут маємо 6,9х менше, ніж 3,2. Тепер визначимо х. Можемо поділити. Обидві частини нерівності на число 6,9. При цьому знак нерівності не змінюється, оскільки це число додатнє. Отже, маємо х менше, ніж 3,2 поділене на 6,9. І зауважу, що тут зручніше буде помножити е, обидва числа на 10, щоб позбавитися від десяткового дробу. Тобто х менше, ніж 32,69. І можемо відмітити знай... знайдені розв'язки на числовій прямі. Позначаємо точку 3269 виклотою точкою, оскільки маємо строгий знак. І х менше, ніж це число, тому всі потрібні нам розв'язки будуть зліва. Тепер х належить. Від мінус нескінченності до цього числа 32,69, не включаючи. Рівність розв'язана, завдання виконано.